Сумське науково-виробниче об'єднання імені Фрунзе створене у 1896 році. Сьогодні це один з найбільших у Європі машинобудівних комплексів з випуску устаткування для нафтової, газової, атомної та хімічної промисловості. Компресори та газоперекачувальні агрегати, унікальні види хімічної апаратури, центрифуги, насоси, газова трубопровідна арматура, нафтопромислове обладнання та газозаправні станції. Це далеко не повний перелік виробленої підприємством продукції. Звичайно, всі ці масштаби не те, що оглянути, а й уявити зможе не кожен. Для зручності при заводі створили спеціальний виставковий центр, говорить технічний директор підприємства Юрій Бухолдін. Наше предприятие очень большое, оно занимает порядка 300 гектаров, поэтому, чтобы обойти его и все показать, нужно, ну, в лучшем случае, неделю. Поэтому мы построили вот такой выставочный комплекс, в который приезжают все делегации, технические специалисты государств, для того, чтобы понять, что мы собой представляем и увидеть масштабы нашей деятельности. Чтобы масштабы наши были понятны, вот я скажу, что станция в Туркменистане, АТУР-ТП называется, для интенсификации добычи нефти, мы оборудование доставили, более 800 вагонов было задействовано только на один об'єкт. Після виставкового центру журналістам показали один із виробничих майданчиків заводу. Від побаченого у прикарпатських гостей просто перехоплювало подих. На фоні потужних гігантських машин ти почуваєш себе мурахою. А ще продукція торгової марки «Фрунзе» не боїться ані спеки, ні холоду. Тому користується попитом у більш як 40 країнах світу. Всього 3% ми випускаємо обладнання для України. А в основному це Російська Федерація, Туркменія, Узбекистан, Казахстан, Іран, Турція і багато інших країн. Різноманітність продукції забезпечується завдяки розвинутій технічній і виробничій базі. І, звичайно, немала заслуга у цьому людей. На сьогоднішній день на підприємстві працює близько 14 тисяч чоловік. Робота хоча і у якійсь мірі небезпечна, зате працівники впевнені у завтрашньому дні. Вони мають стабільну зарплату і вигідні соціальні умови.